Був? Люди цікавляться, чому. Народу цікавляться, чи може мені тебе разом з ним камеру закрити. Я задав питання, де тобі скотина! Мені має тебе разом з ним камеру закрити. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я зараз, сука, на віроку, блядь, і на Майдан. І ти людьми будеш по селі проводу, блядь. Як тварина кончена, блядь. Ваші, блядь, часи вже закінчилися, за то. Сука! Справа в слідчого. Руку! Я кляву руку, бо я тебе заудушу. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, закрий їбало! Я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб ти побачили. Часи ваші пшотковські закінчилися, да? Так, це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Я тебе зараз віровці, проведу перед цими людьми, по всіх ставках проведу, сидиш, сука. Тут, блядь, шани протираєш, блядь. А вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робити. Казав, ти мозг кидає, туди на дуб прикиде. Де районний прокурор, блядь? Я вдав, де районний прокурор? Лікарняному. Який лікарня він? Позвоніть його і сюди його, з лікарняного, бо я зараз його багатіку привезу сюди. Звоніть, нехай, сука, йди сюди, бо я зараз багатіку його привезу, бляха. Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь, немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба буде поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скотини хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як... Ми ж хочемо. Да мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю, сиді! Що це ви робите? Я тебе не цепі посів. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, він відкидує. Це що, саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був безпреділ, махновщина. А вони будуть сидіти, кришувати.